Щоб у заступництві твому був він для всіх пам'яттю, для помісний знак цей. Благодаттю Духа Святого і водою цією священною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми сьогодні з вами освятили цю пам'ятну дошку, яка буде нагадувати, що в простій Лукачівській сім'ї, тут у цьому будинку, народився Рис, хлопчик, який в результаті отримав, в першу чергу, в сім'ї, в школі, у оточенні своїх друзів, коли в цілому нашої громади відповідний світогляд, і, напевно, це було те виховання, яке дає перспективі сміливу, гарному людину, яка готова цінувати життя, стан